Шахтарі Княгининської задля перемоги трудяться з подвійними силами та долають труднощі. Ремонтують комплекс, знаходять обладнання. І участок номер 2 настроєм виконати встановлене завдання по июлю місяцю. При плані 16 тисяч, повинні добити ми 18 тисяч плюс 2 тисячі тонн. Віталій Валерійович підкреслив, їхнє завдання непросте, бо в лаві складна геологія. Работает первая лава такая, рядом два проходческих забоя, лава работает прямым ходом. Ну, будем говорить, на этой лаве мы только учимся так работать. Десяти лав у нас были по классике, работали все обратным ходом. Особливо стараються прохідники, бо в минулому році вони зайняли перше місце. Забой оборудованої машини 2ПНБ-2Б, ми повинні мінімум проходити 60 метрів. Це мінімум 60 погонних метрів, якщо забой оборудованої механізму. Но дело в том, что я, как сказал, у нас отсутствует конвейер, очень большая длина конвейера СП, поэтому сейчас решается вопрос о переходе на ленточный конвейер. Шахтарі Княгининської побажали суперникам міцної кровлі та м'якої породи. Вони планують зустріти професійне свято День шахтаря, до якого вахта повинна завершитись, гідно, з перемогою. Олена Харій та Дмитро Руських. Новини телекомпанія «Луч».